Закарпатці можуть долучитися до інтернет-боротьби з російськими окупантами. Відтепер в Україні функціонують інтернет-війська, до яких може долучитися кожен охочий. Завдання – розповсюджувати правдиву інформацію серед росіян, збирати голоси за петиції для європейців та боронити Україну в будь-який інший інформаційний спосіб. Ініціативу запустили Міністерство культури та інформаційної політики спільно з Мінцифрою. Також закарпатцям нагадують про телефони гарячої лінії спецслужб, які функціонують цілодобово. Повідомити важливу інформацію ви також можете за допомогою офіційних чат-ботів у Телеграмі.